Добрий вечір. Субота. Сьогодні вже 12 листопада. І спочатку коротко основні теми випуску. Прощава радянська п'ятикутна зірка. На будівлі міської ради демонтували символ епохи. Натомість тут з'явився державний герб України. Цукровий діабет – це не вирок. Як живуть пацієнти з цією недугою – далі у новинах. Весело та гамірно. Польська діаспора у Миколаєві святкує День незалежності своєї країни. І розпочинаємо наш випуск з подій на сході країни. Про ситуацію на передовій далі у прямій мові речника штабу АТО Леоніда Матюхіна. Минулої доби, 11 листопада, ворог більшість обстрілів зосередив на Маріупольському напрямку. Нехтуючи мінськими домовленостями, російсько-окупаційний контингент обстріляв з мінометів Красногорівку та Водяне. З гранатометів та стрілецької зброї вели вогонь по Павлополю, Новотроїцькому, Мар'їнці та Старогнатівці. Крім іншого, озброєння по Новомихайлівці та Лебединському застосовано озброєння БМП. По Гнутовому працював ворожий снайпер. Станицю Луганську, Сизе та Новозваньку обстріляли з мінометів і гранатометів різних систем. Нову Олександрівку – з озброєння БТР, а Старий Яйдар – стрілецької зброї. По Новозванівці вогонь вела самохідна артилерійська установка. На Донецькому напрямку з мінометів обстріляли Авдіївку, Луганське та Троїцьке. Загалом за вказаний період зафіксовано 36 обстрілів. І впродовж військової тематики у 169-му навчальному центрі Десна відбувся конкурс на кращого санітарного інструктора Збройних сил України. Учасники змагань – військовослужбовці з усіх родів військ армії. Далі відеосюжет наших колег з військового телебачення. Сьогодні у 169-му навчальному центрі Десна наші армійці боролись за звання кращого санінструктора Збройних сил. До речі, такі змагання проходять вперше. По-перше, для нас це подивитися, як навчений наш особовий склад, тобто, якщо це краще, які помилки, вони завжди є під час змагань, які помилки існують по поводу надання медичної допомоги в різних зонах. Надання медичної допомоги, опять-таки аналіз і в подальшому запровадження тих чи інших методик навчань для навчання санітарних інструкторів і санітарів. Умови наближені до бойових. Поранені виглядають дуже реалістично. Головна вимога до учасників змагань – оперативно та правильно врятувати і евакуювати постраждалих. Це конкурс просто як я его воспринимаю как срез знаний и навыков по разным частям, по разным бригадам. Цены инструктора в том числе ответственны за подготовку санитаров, стрелков-санитаров и бойцов в своих подразделениях. То есть этот конкурс, он первый, и это действительно срез. Посмотреть, что умеют инструктора, которых их бригады определяют как лучшие, и оценить возможный уровень подготовки бойцов в этих бригадах. Санінструктор зобов'язаний не лише надавати допомогу, а й координувати весь процес – від визначення тяжкості поранення до власної евакуації. Задля цього тут є так зване маркування постраждалих. Червоною означає невідкладна допомога в першу чергу. За мною, як ви бачили, йдуть наступні санінструктори і надають допомогу. Моя задача як менеджера – просто розкласти, що кому робити. Чорний безпосередньо означає, що він відкладений, він очікуючий. І він може мати небагато шансів на виживання, або ми не маємо можливості йому надати допомогу або кваліфікації, ми його відкладаємо. Переходимо до інших, бо поранених багато. Далі у нас був жовтенький, він йде після невідкладного. Це якби терміновий, але йде після червоного. Червоний, потім жовтий. Санінструктори впевнені, надавати першу допомогу повинен уміти кожен солдат, а конкурси допомагають вдосконалювати знання і практичні вміння. Хочу бути більш ефективним, а цей конкурс він потрібен, щоб знати рівень підготовки наших санінструкторів, щоб постійно покращувати навички свої, щоб відпрацьовувати їх в умовах, наближених до бойових. Я більше принесу користі людям, якщо я їх буду рятувати на АТО. І правильно рятувати, і зможу дати шанс людям вернутися і побачити своїх дітей, і що, ну, так же, що діти зможуть побачити своїх батьків, які були там. Переможців визначено, кубки перших трьох місць вручено. До того ж, кожного учасника нагороджено відзнакою начальника Генерального штабу. Далі санінструктори роз'їдуться по підрозділах, передавати вміння і знання своїм побратимам.
У Миколаєві на будівлі міської ради демонтували радянську п'ятикутну зірку, яка символізує єдність світового пролетаріату п'яти континентів землі, та замінили її на державний герб України. Роботи з демонтажу зірки та встановлення нового символу проводили сьогодні. Зранку металева стела, на вершині якої розташовувалася зірка, залишилася, але в основі кола встановили герб України, виготовлений за аналогічними розмірами. Заміна символіки відбувається за погодженням із мером Миколаєва Олександром Сенкевичем. Роботи тривали кілька годин. За іронією долі, один з працівників, який виконував висотні роботи з установки герба, є сином того, хто встановлював свого часу зірку на будівлю мерії. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаїв насувається негода. Дощ, вітер, ожеледь. Від завтра на території області очікуються складні погодні умови. Рятувальники звертаються до громадян бути вкрай обережними та не планувати поїздок на далекі відстані, обмежити користування власним автотранспортом. Погодні умови мають стабілізуватись вже у понеділок, 14 листопада. У зв'язку із переміщенням активного південного циклону на території Миколаївської області очікується погіршення погодних умов. 13 листопада – сильні опади, переважно у вигляді дощу. 13-14 листопада – посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. 14 листопада на дорогах місцями ожеледиться. У північній половині області можливе утворення снігового покриву. Тим часом у Миколаєві ліквідована пожежа кафе-бару. На щастя, відвідувачів на той час не було і ніхто не постраждав. До оперативно-диспетчерської служби Головного управління ДСНС України в Миколаївській області надійшло повідомлення про виникнення пожежі елементів конструкції покрівлі кафе-бару, розташованого по проспекту Героїв України. За вказаною адресою виїхали пожежно-рятувальні відділення першої та другої державних пожежно-рятувальних частин. На момент прибуття оперативно-рятувальних підрозділів відвідувачів у приміщенні не було. Рятувальниками було встановлено, що горіння розпочалось зі стелі та вогонь почав розповсюджуватись на стіни. Вогнеборцям вдалося швидко приборкути полум'я та вберегти будівлю і майно кафе-бару від повного знищення. На локалізацію та ліквідацію пожежі пішло менш ніж півгодини. Для гасіння залучено 3 одиниці техніки та 11 чоловік особового складу. За попередньою інформацією, причиною пожежі стало закорочення в електромережі. Уряд знайде механізми відновлення масштабного виробництва сільськогосподарської техніки в Україні. Про це прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив під час відвідин Херсонського машинобудівного заводу. Прем'єр-міністр наголосив, що уряд має за пріоритет підтримку машинобудування в Україні. Ми хочемо підтримати машинобудування в нашій країні. І сьогодні ми бачимо, що обладнання для сільгоспвиробництва, в тому числі і техніка, може вироблятись абсолютно повністю в Україні. Ми маємо сьогодні всі шанси створити український трактор. Ми тисячі тракторів закуповуємо за кордоном. Голова уряду зауважив, що в кооперації із заводом в Україні знаходяться близько 20 підприємств щодо вироблення комплектуючих для цієї техніки. Була позиція щодо підтримки виробництва комбайна, як говорить керівництво підприємства, що цей комбайн вже фактично доведений до високої якості. Якщо це так і буде доведено, я думаю, що ми зможемо говорити про те, щоб знайти механізми підтримки відновлення будівництва комбайнів в Україні. Прем'єр-міністр зазначив, що уряд передбачив у проєкті бюджету на 2017 рік 5,5 мільярдів гривень на підтримку малих та середніх фермерських підприємств, що може бути збільшено до 10 мільярдів. Наразі уряд веде консультації з Верховною Радою щодо пошуку необхідних для цього механізмів. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І до Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом миколаївські ендокринологи запросили своїх пацієнтів на традиційну зустріч. Цього року формат спілкування дещо змінили. Спочатку лекції провідних фахівців, потім обговорення проблемних питань та консультація. Організувала захід Миколаївська обласна діабетична асоціація. Данилові трохи більше 30. Це молодий, успішний чоловік, займається IT-технологіями. Про свої захворювання розповідає неохоче. Каже, він такий, як і усі люди. І цукровий діабет – це не привід опускати руки. Я 15 років провів без помпи, я жив на одних уколах. Тобто у мене стабільне течення. 5 разів це був мінімум, який я 7 разів тикав. Ну, тепер я
приобрел помпу, и, конечно, ну, намного легче и дешевле. И, ну, не дешевле, а в смысле легче жить с ней. Не дешевле, но легче. Лікарі зазначають, цукровий діабет належить до захворювань, які можна та необхідно попередити. Доведено, що прості заходи можуть запобігти або відстрочити початок діабету. Насамперед, це правильний раціон, включаючи питний режим, помірні фізичні навантаження, контроль ваги та артеріального тиску, уникнення стресів. На мероприятті ми більше присвятили актуальним проблемам інсулінотерапії. То, что пользуется сейчас в мире, в Европе, это помповая инсулинотерапия, это введение, как правильно вводить инсулин, актуальные вопросы по измерению глюкозы крови. И последняя тема – это взаимоотношения в семье, где живет диабет. Потому что первый тип диабета – молодые люди чаще им запрещают беременеть, им запрещают спортом заниматься. Медичні фахівці констатують, що діабет піддається лікуванню. Його можна і необхідно контролювати, щоб уникнути ускладнень. Так, цукровий діабет – це хвороба, але не вирок, а, скоріше, спосіб життя. Цукровий діабет – це не приказ, це просто другий, інший образ життя. Просто треба вміти контролювати те, що попадає тобі до рота. Скажімо так, поєднувати це з фізичними якимись навантаженнями, вимірювати рівень цукру, ну, це те, що необхідно, і просто спілкуватися, бути друзями своїм лікарем, щоб він міг тобі допомогти. При правильно підібраному лікуванні та чіткому виконанні рекомендацій хворі мають шанс на повноцінне, щасливе, довге життя. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Миколаївський коледж культури і мистецтв влаштував День відкритих дверей. Про що розповідали й майбутнім абітурієнтам, дізнавались наші журналісти. Захід відбувся у рамках культурно-мистецької акції «З Україною у серці». Абітурієнтів та гостей зустрічали народною музикою. На базі коледжу діють різні творчі колективи. Це і оркестр народних інструментів «Південна рапсодія», гурт народної пісні «Зорецвіт», академічний хор імені Світлани Фоміних. Студенти коледжу постійно беруть участь у різних міжнародних конкурсах. На Сорочинський ярмарок ми їздили, міжнародний конкурс-фестиваль в Севастополі ми їздили в 2012 році з колективом «Зорецвіт», зайняли гран-прі на Сорочинському ярмарку, гран-прі, «Вишневі усмішки», перше місце. Коледж є першою сходинкою для майбутніх акторів, хореографів, вокалістів. На сьогоднішнє свято завітало багато талановитої молоді. У кожного є своя мрія. Я якби люблю танцювати. Я вже як 9 років танцювати буду і хочу сюди поступити, тому що в мене є мрія стати хореографом і далі розвиватися ще більше і більше. Я займаюся барабанами, ударним інструментом. Я зараз займаюся в Заводському домі творчества, а сьогодні сюди прийшов, тому що, ну, якби подивитися на те, як грають інші, і зробити якби виводи, к чому мені треба совершенствуватися. Обласна влада постійно допомагає навчальному закладу. Завдяки голові профільній комісії Надії Іванові коледж отримав додаткові кошти. Надія Валерівна дуже багато допомагає, в тому числі коледжу культури і мистецтв. Ви знаєте, були виділені серйозні кошти з бюджету на костюми, це понад 200 тисяч гривень. Зараз іде робота над тим, щоб допомогти з поточним ремонтом даху. Миколаївський коледж культури і мистецтв завжди готовий приймати у свої ряди нові таланти. Я закликаю молодь поступати до нашого навчального закладу, тому що наші традиції, наші обряди, наші звичаї треба зберігати і в подальшому їх передавати наступним поколінням. Олена Спірюгова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом студентів Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського знайомили з особливостями менталітету етносів, що проживають на території області. На базі закладу відбулась лекція на тему історії та культури народів Миколаївщини. У рамках проєкту, ініціатором якого є Рада національних товариств Миколаївської області, студентам вищих та середніх навчальних закладів міста читають курс лекцій. Мета даного проєкту – познайомити миколаївську молодь із особливостями національних традицій, способом життя представників різних народів, що проживають в області.
Для них це цікаво, це пізнання ось різної культури, це пізнання спілкування з людьми різних національностей і віросповідань навіть. Це якась нова інформація, розширення власного кругозору. Лекції студентам читають представники різних етнічних громад Миколаївщини та національно-культурних товариств. Цього разу мова йшла про представників болгарського та азербайджанського народів. Повідомлю їм про історію переселення болгар на південь України, зокрема на нашу Миколаївщину. Розкажу про формування болгарської громади і її сьогодення. Безумовно, культура кожного етносу надає певної барвистості нашому регіону. Слухачами даної лекції стали студенти навчально-наукового інституту історії, політології та права. Для них це чудова нагода поповнити багаж знань. Коли ти вчиш по тексту, коли ти вчиш з різних джерел, а коли ти бачиш наявного представника, поспілкуватися особисто, це дуже, дуже цікаво, дуже змістовно. Наприклад, от зараз представники азербайджанської культури, з ними також цікаво, саме в контексті вивчення історії Азії. На сьогодні в Миколаївській області проживають представники понад 130 національностей, які колись з тих чи інших причин були змушені покинути свою історичну батьківщину. І даний проект дає змогу більш повно та докладно зрозуміти культурно-національну картину їхнього світу. Олена Спірюгова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 98-ту річницю незалежності відзначили наші сусіди – Республіка Польща. Миколаївське обласне товариство поляків до цієї дати організувало святковий концерт. Дійство зібрало не тільки етнічних поляків, а й українців, які цікавляться культурою західних сусідів. Пані Кристина – вчитель польської мови. У 2009 році, вийшовши на пенсію, вирішила викладати в країнах, де є потужні польські діаспори. Першою такою державою став Казахстан. Пропрацювавши там рік, зрозуміла, сумує за близькими. На той час звільнилась вакансія в Миколаєві. І ось вже 6 років пані Кристина викладає польську у нашому місті. Знала, что есть такая возможность поехать за границу Польши и работать в кругу поляков, полонии, мы так называем этих людей. Нравятся мне прежде всего люди, мои ученики. Я их очень люблю, поэтому я здесь. Її молодша колега, пані Валерія, корінна миколаївка, зазначає, що цікавляться польською мовою не тільки етнічні поляки. Інтерес до польської мови з кожним роком все більший та більше. Так, наприклад, до мене в моїх групах, так, мої студенти, це не тільки діти, там, наприклад, з 10-11 класу, це вже, я б сказала, люди вже старші. Так? І тому інтерес до польської мови не тільки, щоб поїхати до Польщі, там, до університету на вивчення, так, а саме так, на праці люди виїжджають з різними причинами. Молодь залюбки вивчає польську культуру, історію. Це наші найближчі західні сусіди. В Україні, як і в Польщі, мешкає чимало двомовних родин. Мені цікава польська культура, історія, так як сусідньої країни і як другої батьківщини, тому що мій дідусь поляк і мені цікаво, я би хотів ближче до нього жити. На концерті, що зібрав повний зал, говорили, співали лише польською. Якщо добре володієш українською, то розумієш відсотків 50. Але навіть польською для українця зрозумілим є вірш про любов до батьківщини. Жіж для нас, в світі непрошених гостей, в самій прийшлості, єдна ж тільки із країна така, в якій трохи щенща для поляка. Ми, святкуючи День Незалежності Польщі, теж думаємо про Україну. Завжди ми це свято відмічаємо концерти. Наші діти, молодь, які вивчають і бережуть традиції. Ну, ви бачили, там дітей багато, дорослих багато, це їх батьки, бабусі, дідусі. Вони приходять на це свято і розказують про історію отримання незалежності. Такі екскурси у минуле робили і ведучі концерту. Глядачі слухали пісні та вірші польських поетів та композиторів, співали разом з артистами. І, звичайно, звучала мазурка видатного польського композитора Фредерика Шопена. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський обласний центр туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді організував 7-му всеукраїнську конференцію «Мій рідний край. Моя земля очима сучасників». Цей захід присвятили 25-річчю незалежності України та з нагоди 70-річчя створення Миколаївського обласного центру туризму. Протягом 3 днів юні краєзнавці з різних куточків країни працювали за різними напрямами. На першому етапі відбулось знайомство з учасниками, спілкування з однолітками
та концерт «Талантами славиться рідна земля». Потім пошуковці представляли та захищали свої дослідницькі роботи. Кращим авторам вручатимуть сертифікати та грамоти з подарунками. На нашу конференцію з'їхались діти, юні краєзнавці з 19 областей України і з 20 районів нашої Миколаївської області. На конкурс прислали наш заочний етап 159 робіт і біля 100 робіт пройшли наочний етап. Основною метою такого заходу є активізація туристсько-краєзнавчої діяльності, а також залучення учнівської молоді до пошуково-дослідницької діяльності та дбайливого ставлення до історико-культурної спадщини українського народу. Радує те, що обласний центр туризму і проводить таку роботу, велику, значиму, привлекає молодь не тільки міста, але й з області. І те, що тут багато молодих хлопців, школьників, які вже в своєму ранньому віці, але цікавляться цими питаннями, я думаю, що вони можуть знайти себе, розвити в цьому питанні і взагалі розвивати цю тематику. За останні роки значно зросла кількість людей, які ведуть активну дослідницько-пошукову роботу. Діти з задоволенням беруть участь, тому що там, де не цікаво, ну, вся Україна б не приїхала, розумієте? Тому що діти, перш за все, вони обмінюються своїми думками. Сьогодні діти готові брати на себе відповідальність за своє життя, за власну професійну майбутню кар'єру. Вони вже планують своє життя, вони є архітекторами свого сьогоднішнього і майбутнього життя. Така конференція допомагає та підтримує талановитих краєзнавців у вивченні історії міст і сел, адже вони досліджують та примножують духовну і матеріальну культуру рідного краю. Євгенія Голубова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв проти наркотиків. В нашому місті відбувся благодійний рок-концерт «Скажи ні наркотикам» за участі німецького рок-гурту «Brainwashed». Учасники колективу та організатори намагалися донести до молоді ідеї відмови від наркотиків. Зал концерт-холу «Юність», а це майже 700 місць, переповнений. Різновікова аудиторія чекає виходу на сцену німецького гурту «Brainwashed». На розігріві миколаївський гурт «Вєсті» виконує власні пісні та знайомі всім хіти. Німецькі музиканти розпочинають свій виступ. Ідея організації концерту проти наркотиків належить фронтмену гурту «Brainwashed» Ейхарду Баумену – «Ейкі». Музиканти не з чуток знають про проблеми наркоманії серед молоді в себе на батьківщині – в Німеччині. По допомогу в організації концерту Ейкі звернувся до Миколаївської обласної громадської організації «Сімейні цінності», одним з напрямів роботи якої є також боротьба з розповсюдженням наркотиків та допомога людям, які вживали ці речовини. В місті є потреба не тільки в насущному хлібі, але й в духовному, в культурному. У людей є определена пустота внутрі. Она не заполнена. Я не говорю о том, что концерт этот может заполнить всю пустоту, но это один из кирпичиков или один из тех инструментов, с помощью которого можно выстроить свою жизнь и выстроить свою судьбу, выстроить свое призвание. Гурт приїздить в Україну з 2009 року. Свою творчість рокери називають «нью метал». Основними темами пісень є пошук себе та віра у свої сили. Назва гурту «Brainwashed» перекладається як «промивка мозку». Дехто називає їх музику християнським роком. Та хлопці з цим не згодні. Це не стосується релігії, це стосується сприйняття світу. Наша аудиторія абсолютно різна, і глибоко віруючі, і далекі від релігії люди. І це реально класно, нам це подобається. Своїми піснями, своєю творчістю ми хочемо надати приклад молоді не вживати наркотики, щоб вони вірили в себе і ніколи не здавалися. Наше місто стало останнім в турне Україною. Вражені гостинним прийомом та віддачею публіки, хлопці пообіцяли найближчим часом знову приїхати до Миколаєва з новою програмою. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини спорту. У Миколаєві відбувся чемпіонат Півдня України з сили удару. Це вже п'ятий турнір з початку цього року. На змагання з'їхалися спортсмени з сусідніх регіонів Херсону та Одеси. Змагалися спортсмени у трьох вагових категоріях – до 70, 90 та понад 90 кілограмів. Зважування відбулось напередодні чемпіонату під час реєстрації учасників.
Записаться мог любой желающий. Неважно, он профессиональный спортсмен или обычный парень, который захотел измерить свою силу удара. До змагань допускали учасників у віці від 16 років. На те, щоб вибити кращий результат, спортсменам давали по 5 спроб. Зараховували найбільш вдалий показник. Удар! 524 кілограма сили. У нас є от красивий в октагоні мішок «Силомер». Вы бьете в силомер, получается, полностью. Там стоят специальные датчики, которые определяют скорость движения и силу удара. Этот спорт я пришел год назад, просто решил попробовать ударить, сколько максимально ударю. А на сегодняшний день, я не знаю, вот пришел посмотреть, хотел посмотреть, улучшил я свой результат или нет. Чемпіонат дає змогу спортсменам рухатись далі, брати участь у змаганнях всеукраїнського рівня, де миколаївці вже неодноразово зарекомендували себе як сильні суперники. Михайло Шелест в весі свише 90 кілограмів встановлював удар в 1 тонну 200 з чим-то кілограмів. Тобто там дуже великі були у нас показателі. Яніс Ляшенко показував теж сильні удари, як говориться. У нас дійсно город насичений сильними ударниками. Переможці чемпіонату Півдня України з сили удару отримують не лише нагороди, а й грошові премії. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на такій спортивній та переможній ноті ми завершимо цей випуск. Такими подіями запам'ятався цей день, субота, 12 листопада. А я бажаю вам усього найкращого і бережіть себе. До побачення.